75% дітей мають ознаки когнітивного стресу через війну в Україні, а 54% вчителів зіткнулися із професійним вигоранням. Такі результати дослідження, яке провела компанія «Градус» на замовлення освітньої фундації «Go Global». Більше про його підсумки, про ці цифри, про їх значення будемо зараз говорити із психологиною Катериною Гольцберг. Вона на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Катерино, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку, і я вас вітаю. Пані Катерино, поясніть, будь ласка, нам, нашим глядачам, когнітивний стрес. Що це за такий стан і чому для дітей це не дуже добре? Когнітивний стрес – це порушення когнітивних функцій, до яких відносяться увага, пам'ять, можливість навчатися, читати книжки, чути те, що тобі кажуть на уроці. І це дуже важливі речі для навчання. Дійсно, я також помічаю, що певні когнітивні функції порушені. Чесно скажу, це, звичайно, не дуже добре відбивається на навчанні, але це тимчасові речі, я впевнена. І якщо правильно поставити завдання і вчителям, і батькам, я думаю, ми можемо подолати ці порушення знизити стан стресу. З цього, по-перше, і треба починати, що ми маємо дати можливість дітям відчути, що вони в безпеці. І цю безпеку забезпечує саме та доросла людина, яка знаходиться поряд з дітьми. На даний момент з моїм сином знаходиться вчитель. І, звичайно, вчитель має бути в ресурсі для того, щоб мати можливість і підтримати дитину, і помітити якісь речі, які відбуваються не так, і дати якісь механізми, які допоможуть дитині це подолати. Зараз ми повернемось, продовжимо говорити про цей вчительський ресурс, але перед тим хотів продовжити тему дітей. Як розпізнати когнітивний стрес у дитини і яких найперше, що найперше повинні зробити батьки або педагоги в такій ситуації? Знаєте, така є дивна річ, я б сказала таким підлітковою мовою, що дитина зависає. Знаєте, от таке відчуття, що вона не чує, що вона не реагує на якісь подразники, наприклад, на уроці. І це досить помітно. Досвідчені вчителі це бачать, що дитина наче відволікається. Звичайно, і батьки мають помітити якісь порушення. По-перше, дуже важливий сигнал – це порушення сну. Коли дитина погано спить і він зразу відчувається, дитина не виспана, і це взагалі просто не виспана дитина, вже знижуються когнітивні здібності у всіх, і у нас, і у дорослих, і у дітей. Тому, звичайно, нам важливо звертати увагу на здоровий сон, здорове харчування. Воно теж має значення, тому що від харчування залежить там, яка кількість мікроелементів у нас є, які теж впливають на те, як наш мозок функціонує. І це важливі речі, які батьки саме мають зробити, там харчування, сон, відпочинок, щоб дитина, на жаль, як зараз ми бачимо, не зависала весь час в гаджетах, тому що гаджети також знижують якість сна через те, що вони знижують рівень мелатоніну, який саме сприяє сну. Тому ми маємо таку гігієну вживання гаджетів теж встановити. Це не значить, що маємо все заборонити, але трохи регламентувати, я думаю, на часі.
Пані Катерино, а ось ці такі маркери стресу, це таке зависання, воно проявляється однаково у дітей різного віку? Чи, можливо, якось діти там менші, старші по-різному реагують? І деколи ці маркери можуть не те означати, що ми думаємо, наприклад, стрес? Вони є маркерами стресу у будь-якої людини, навіть у дорослих. Мені здається, що тут якихось особливостей вікових там не виявляється. Просто дитина менша може емоційно більш просигналізувати, наприклад, плачем, наприклад, агресію. Дорослі люди і підлітки можуть трохи вміти вже стримуватися. У підлітків це може бути проявом, наприклад, аутоагресії. Якщо дитина, ми бачимо, що дитина до себе проявляє агресію, наприклад, там щось пошкоджує собі, там шкіру чи що ще, там висмикує волосся і різні речі бувають. Тому це теж може бути ознакою стресу. Когнітивні порушення не зразу видно. Зразу видно якісь такі більш яскраві речі. І у менших дітей це дійсно, можливо, прояв яких емоційних реакцій. Агресії, розпачу, плач. От такі речі можуть теж відбуватися. І ви вже згадували, пані Катерино, про ресурс вчителів, ресурс педагогів. Як впоратися із цим професійним вигоранням? Що робити? По-перше, не забувати про звичайні радощі, які ми можемо собі дозволити. Тобто ми дійсно можемо звернутися до тих речей, які нас зазвичай, з яких ми зазвичай радіємо. Хтось любить читання, хтось любить готувати, хтось любить співати, хтось танцює. Це все зараз на часі. Більш за те, і для дітей, і для дорослих дуже важливо вивільняти оцю деструктивну агресію, яка дуже створює багато проблем всім. І ми маємо навчитися цьому. Ми маємо, наприклад, є таке поняття каналізувати агресію, переводити її в безпечний стан, тобто, наприклад, грати з м'ячем, займатися спортом, навіть просто побігати, це теж може допомогти. Це знижує рівень кортизолу, який є гормоном стресу. І, до речі, дуже впливає, наприклад, на наш імунітет. Він пригнічує, дуже багато кортизолу пригнічує наш імунітет. І ми маємо подбати. І це... вчителі мають знати. Знаєте, я зараз, оці були канікули досить довгі, я відвідувала декілька шкіл і спілкувалася з вчителями, і ми навчалися цим правилам самодопомоги. Розумієте, у кожного є власний ресурс і власна, способи подолання стресу. І ми не можемо дати, знаєте, для всіх універсальні поради. Тому що кожна людина має знайти оцей перелік і з'ясувати, що для неї підходить. І вже користуватися тією порадою, яка їй більш дотична, більш реалізується більш швидко і ефективно. Тому порад дуже багато і можна знайти, я думаю, вчителі вже їх знають. Дякуємо дуже вам, пані Катерино, за те, що долучилися до розмови в нашій студії. Це була психологиня Катерина Гольцберг. Ми продовжимо за мить.